Вітаю, друзі, на уроці української мови! З вами Христина Ярема. Минулого заняття ми розпочали вивчення нової частини мови – дієслова. Рухаємося далі. Тема цього уроку – форми дієслова. Традиційно почнемо з повторення. Дієслово – це самостійна змінна частина мови, яка означає дію або стан особи чи предмета і відповідає на запитання «що робити?», «що зробити?», «що роблю?», «що зробила?», «що будете робити?», «що робиться з особою, предметом?», «у якому стані вони перебувають?». Наприклад, «читати», «написати», «малюю», «виконала», «буду планувати». У мене до вас дуже легеньке запитання. Скільки пальців на руці людини? «5», скажете ви. А я додам, що в дієслова теж 5 форм. Тож, хай це буде перша підказка, як запам'ятати кількість форм дієслова. Отже, у дієслова є 5 форм. Це особові форми, дієприкметник, дієприслівник, інфінітив, безособові форми. Поговоримо про кожну форму окремо. Почнемо з особових форм. Вони означають дію, стан особи чи предмета. Відповідають на запитання, що роблю, що зробити, що робила, що будете робити, що буде робити, що зроблять та інші. Змінюються за особами, родами, числами, часами, способами. Наприклад, пишу, читаємо, в'язала, будемо їхати, буде створювати, допоможуть. Друга форма дієслова – дієприкметник. Означає ознаку предмета чи особи за дією. Відповідає на запитання «який», «яка», «яке», «які». Змінюється за родами, числами, відмінками. Наприклад, створений, здійснена, опале, виконані. Третя форма – дієприслівник. Означає додаткову дію особи чи предмета. Відповідає на запитання «що роблячи», «що зробивши». Це незмінна форма дієслова. Наприклад, пишучи, прочитавши. Щоб легко знаходити дієприслівники серед слів, пропоную підказку. Запам'ятайте суфікси, на які він закінчується. А саме – «учи» – «ючи», «ачи» – «ячи», «ши» – «вши». Четверта форма – інфінітив або неозначена форма. Означає дію, стан або процес – поза часом, способом, числом, особою. Відповідає на запитання, що робити, що зробити. Є незмінною формою дієслова. Наприклад, відпочивати, приїхати. Щоб легко знаходити неозначену форму серед слів, пропоную підказку. Запам'ятайте, інфінітив завжди закінчується на суфікси «ти», «ть». Безособові форми ми розглянемо на прикладі форм на «но-то». Вони означають дію, яку сприймаємо як результат дії невідомого виконавця. Відповідають на запитання «що зроблено?». Це незмінна форма дієслова. Наприклад, «прибрано», «виділено». Час для підказки. Щоб легко знаходити безособову форму дієслова, запам'ятайте, що вона закінчується на суфікси «но», «то». З формами ми ознайомилися. Знаємо кілька підказок. Час попрактикуватись. Розподіліть слова в 5 колонок. Перша колонка – дієприслівники. Друга – інфінітиви. Третя – безособові форми. Четверта – особові форми. П'ята – дієприкметники. Разом 24 слова. Кожне 0,5 бала. Якщо виконаєте завдання правильно, то із перших букв дієприслівників, інфінітивів, дієслів безособової та особової форм прочитаєте вислів Григорія Сковороди. Перевіримо. Почнемо з дієприслівників. У нас є для них підказка. Це суфікси «учи», «ючи», «ачи», «ячи», «ши», «вши». Тож, це дієслова «базікаючи», «інтригуючи», «люблячи», «шануючи», «екаючи». Для інфінітива неозначеної форми теж є підказка. Це суфікси «ти», «тьо». Отже, це дієслова «доводити», «утворити»,
модифікувати, аргументувати, йти. Безособова форма закінчується на суфікси «но-то». Ці дієслівні форми теж легко знайти. Телепортовано, оброблено, додано, ілюстровано. Особові форми можна впізнати завдяки особам та родам. Це дієслова «виконаю», «я», «ікаєш», тобто «ти», «руйнують», «вони», «ілюструєте», «ви», «шуміли», це множина, «угледимо», «ми», «йойкнула», жіночий рід. Дієприкметники відповідають на запитання «який», «яка», «яке», «які». Подарований, спляча, увімкнені. Якщо ви виконали завдання правильно, послідовно записали слова, то прочитаєте афоризм Григорія Сковороди. Більше думай, тоді вирішуй. На цьому уроці ви дізналися про 5 дієслівних форм. Отримали кілька дієвих підказок. Не забудьте, будь ласка, потренуватися, виконавши тести, та прочитати конспект. Спочатку думайте, а потім вирішуйте. Бережіть себе! До нових зустрічей!